13:30 на годиннику. В ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні, починаючи з 18-ї години, відкриють рух об'їзною дорогою міста Старокостянтинова. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталя Колодій. За її словами, підрядне підприємство завершило роботи і злаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття на ділянці протяжністю 4 кілометри. Рух відкриють у повному обсязі та для всіх видів транспорту. Хмельничани можуть безкоштовно здати листя та гілля на полігон твердопаливних відходів. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, відвести листя можна власним транспортом або скористатись послугою їхнього підприємства. Для цього необхідно звернутися із відповідною заявою до «Спецкомунтрансу», вказати адресу, час та габарити транспорту, який необхідний. Олександр Зімін зазначає, ця послуга платна. Проте у перший тиждень жовтня у тестовому режимі безкоштовно здійснюватиметься вивіз гілля від приватних будинків. Їздитиме сміттєвоз за графіком, з яким можна ознайомитись у відділі благоустрою Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства. Для того, аби здати гілля, з нього потрібно сформувати в'язанки довжиною не більше 1 метра 20 сантиметрів. Листя, зелені відходи з городів та гілля від власників приватних домоволодінь на полігоні твердих побутових відходів приймаються безкоштовно. Сьогодні о 17-й у читальному залі Хмельницької центральної міської бібліотеки відбудеться ток-шоу «Якою повинна бути книга 21-го століття». Це один із заключних заходів літературного фестивалю «Слово єднає-2019». Про це повідомила директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. У ток-шоу візьмуть участь освітяни, літератори, автори з Хмельниччини, України та Республіки Білорусь. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка за цю каліграфію. Приїдуть представники, його представники з міста Києва, і ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Нагадаю, літературний фестиваль «Слово єднає-2019» проводиться у Хмельницькому вчетверте. Триватиме захід до 28 вересня, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Жива бібліотека «Просто неба» працюватиме з 12-ї години 28 вересня у Хмельницькому парку імені Івана Франка. Захід приурочений до святкування Дня міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму міської ради Артем Ромасюков. Для учасників акції проведуть лялькові вистави, майстер-класи, рухавки та експозицію дитячих малюнків. Відбудеться квест на тему «Хмельмен любить читати». Усі бажаючі зможуть почитати книги «Просто неба». Під час заходу діятиме фотозона. Світлини можна переглянути у мережі Facebook за хештегом «Я люблю своє місто». Відкриття виставки конкурсу фотографії «Хмельницький крізь об'єктив» з нагоди 580-річчя міста відбудеться сьогодні в обласному центрі. Захід заплановано на 16-ту годину в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва, розповідає директор закладу Віталій Савін. За його словами, члени журі відібрали 52 роботи 33 авторів. Загалом на конкурс подали 443 світлини. Відбудеться відкриття виставки щорічного конкурсу, який має назву «Хмельницький крізь об'єктив». Цьогоріч він проходить у 15-те. На розгляд журі було подано 443 роботи 66 учасників, серед яких 24 юних фотохудожника, фотомитця. Журі обрало найкращі роботи у дорослій номінації, це номінації «Ми єдина Україна» та «Хмельницький фоторепортер», а також у дитячій номінації «Мій Хмельницький». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!